Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Саме вони будуть зараз намагатись створювати свій епізод. Аптехтім в атаці можна пробити? Ні, не забуває. Прох удар. В дотик шукають вони. І ось можливість забити з лівої ноги. Непогано перекидує все ж таки голкіпера. Який же м'яч забиває гравець Аптехтім. Пропускав і чи не пропускав гравець Аптехтім. У цей момент можливо забити. Добування є. Аванті можна забити. Так все ж таки відзначається гравець. Аванті на другому таймі зараз, що футболіст Аванті намагається зрівняти рахунок, а зрівняли вони завдяки автоголу. Десять хвилин, саме стільки нас залишається до кінця другого тайму між командами Аптехтім. А що тут? Що не буде? Що буду далі, це вирішить насправді десь футбольна хитрість. Можливо, зараз добування є гол. Ось нарешті. Дає 3-2, непогано, зараз Аптехтім! Андрущенко зловив на... Простріл, добування буде, немає добування, там навіть скидка ось така от є. Аптех, простріл і забиває тепер Антон Нетодихата у цьому поєдинку, роблячи рахунок 5-2. Забиває все ж таки гравець Аптеху. Все, на цьому поєдинок закінчено. Аптехтім переграла Аванті з рахунком 6-2.